Добраніч сказкою. Євдокія Тютюнник, Сніговик і Медовик. Мріяв хлопчик Сніговик, звати його Гнатом, замісити медовик, що промерз до свята. Навесні собі затям, мовив дід, всі знають, сніжних баб і сніжних мам радісно вітають. І на поліс, як завжди, він погнав морози, як надалі від біди, бо весна в дорозі. Гнату дав свої ключі. Ось тобі, дитятко, приморожуй уночі тільки для порядку, а як сонце припече, річка подасть голос, заморожуй шлях ключем і бігом на полюс. Скринька срібна на столі, приморозків жменька, хоч вони й не дуже злі, та звеліла ненька, ти їм волі не давай, бо нароблять шкоди, і весна в холодний край нам не дасть проходу. Де ж узяти глек метку, свято на порозі, розказати б все мишку, так він спить в барлозі. Гнат подумав і дістав свіжу журавлинку, та синичку погукав, хочеш цю кислинку? Примостився він на пні, де ведмежа хата, а синичка за пісні, ну йому співати. Так цвірінька ламала, аж Мишко озвався, каже, що це за діла, я ще не проспався. Здійняли тут тарарам, не знайшли більш місця, я вам горщик меду дам, тільки відчепіться. Сніговик прозорий лід накришив дрібненько, сніг і мед змішав як слід, вистудив гарненько. Сядуть зручно на льодок вранці Гнат і мама, і запахне їм медок літніми квітками. Скоро вже на північ в путь треба вирушати, ось хай тільки но складуть свої білі шати. А коли Мишко прийде, погукає, де ти, він у горщику знайде сон, трави, букетик.